копія торгового корабля 4-3 століття до нашої ери представлена у тематичній експозиції давньої Ольвії, говорить Наталя Софієнко, завідувач науково-експозиційного відділу. Новий експонат додали цього року. Те, що саме нове ми зробили в цій експозиції, це відновили, зробили реконструкцію. Тобто художники-реставратори нашого музею на основі археологічної знахідки 2018 року біля Кімбурна підводні археологи віднайшли корабель. І він так і залишається на дні Чорного моря, але його дослідили, сфотографували, є знахідки з цього корабля. Тому наші реставратори вирішили відтворити цей корабель в нашій експозиції. Це корабель періоду 4-3 століття до нашої ери. Так? І якраз поряд ми показуємо і карту, це його торговий шлях. Він направлявся до Ольвії, але, на жаль, з певних обставин не дійшов. В експозиції представлені рідкісні експонати, знайдені під час підводної експедиції на цьому кораблі. Колхідську амфору, у нас вона там під кораблем зберігається. Це єдина ціла амфора колхідського типу, яка є в Україні. І також кратероподібна посудина, теж ось там вона зберігається у нас. Це теж унікальний експонат з Атики, регіону Греції, 4 століття до нашої ери. Виставку стародавньої історії України відкрили в кінці серпня 2023 року, розповідає Наталя Софієнко. Локація була закрита від початку повномасштабного вторгнення. З вересня музей почав проводити екскурсії для учнів шкіл. Зараз ми постійно проводимо екскурсії для класів і початкових, і п'ятих, шостих, тому що вони якраз вивчають період стародавньої історії України. І ця частина експозиції нам якраз допомагає розповідати про цю частину історії. Все, що ми до початку повномасштабного вторгнення демонстрували, все те саме, навіть в меншій кількості, ніж раніше, відновлено в експозиції. Тому що деякі експонати ми все ж таки не показуємо, вони зберігаються або в наших фондосховищах, а деякі експонати взагалі евакуйовані. Познайомитися із історією Миколаївщини та дізнатися про давню Ольвію прийшла переселенка з Херсона Світлана з донькою. Ми на цій виставці перший раз, так як ми гості у вас, ми тут не живемо, то дуже сподобалось. Нам порекомендували цю виставку. Ми прийшли сьогодні з 7 класом. Наш вчитель привів діток, щоб вони познайомились між собою. Та й так, як приїжджі гості, ознайомились з історією Миколаєва. На авторську екскурсію до краєзнавчого музею прийшла Ірина з дітьми. Говорить, в цій частині експозиції зібрано багато цікавих експонатів. Хотілося дітей долучити до нашої історії, до таких давніх-давен історії саме. Ну, це була ініціатива одної з наших вчительок, і ми згодились з радістю. Зараз дуже цікаво спостерігати такі експонати цікаві, настільки видно, що дійсно розкривають нашу історію. Взагалі в нашому краєзнавчому музеї часті гості. Нам подобається тут бувати і показувати дітям все, що пов'язане з історією нашого краю. Давньогрецькі тематичні екскурсії проводять щонеділі у Миколаївському обласному краєзнавчому музеї за попереднім записом, говорить Наталя Софієнко. Детальну інформацію можна знайти на офіційному сайті музею. Єлизавета Кротик, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.